Сьогодні майже всім великим платникам податків податок на додану вартість відшкодовують в автоматичному режимі. Основне тут дотримання вимог і критеріїв, які дозволяють відшкодовувати ПДВ автоматично. Електронна система в рази зменшила можливості використання темних схем ухилення від сплати податків. До речі, за перший квартал 2017 року на Прикарпатті акумульовано до бюджету 277 мільйонів гривень ПДВ. Щодо малого і середнього бізнесу, то фіскальна служба перевіряє тільки ризикові підприємства. Кількість перевірок суттєво зменшилася, що є сприятливим фактором для розвитку бізнесу. Ми зменшуємо кількість проведених документальних перевірок суб'єктів господарювання юридичних осіб. Хоча з попереднім роком їх кількість зменшилася лише на 7%, але якщо взяти за останні роки, то таке зменшення відбулося в рази. У першому кварталі 2014 року, наприклад, проведено 236 перевірок юридичних осіб, тоді як в цьому році лише 106. Тобто ми бачимо, що в половину, і перевірки суб'єктів зменшуються, під перевірки попадають знову ж таки лише підприємства, які мають ризики.